кілька дуже крові, я накрив, щоб моє гляну. Він у мене в глазах стоїть. Подія трапилась близько 8-ї години вечора ось на цьому перехресті. В 10 метрах від будинку, де жив хлопець. Бабуся та мати Ігната в той момент перебували в будинку. Хлопець з іншими дітьми грався на вулиці, катався на велосипеді. Хтось забіг, ну, з дітей кричить, що Ігната машина переїхала. Ми вибігли, дочка взяла його на руки і занесла в хату. Якого віка, його на скору визвачку дзвони. Юрки, Ларіски, нехай їдуть вони. Якого віка, він вже не дихає. Рідні Ігната покликали на допомогу сусідів. Малого погрузили в машину і вирушили на зустріч швидкій допомозі. Дійсно, дитина поїхала на місто і десь приблизно в Балабанівці вони зустрілися швидкою допомогою. І швидкій допомозі вже сказали, що дитина загинула. Сьогодні вранці поліцейські розшукали водія. 42-річний миколаєць після скоєння дорожньо-транспортної пригоди переховувався у знайомих. За вказаним фактом слідчі розслідують кримінальне провадження, які розпочаті за ознаками частиною 1 статті 135 Кримінального кодексу України, це залишення в небезпеці, та за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортним засобом. Чув, але не бачив наїзд Борис. Чоловік говорить, зазвичай сидить на лавці, що на вулиці. Того дня був у дворі. Я сів там на стул і сидів. А діти тут гуляли, бігали. Вони кожен день гуляли. Як він їх всіх не подавив, я не знаю. Почув свист тормозов. Я так устав, глянув. Це ж машина. Ото свист і флажки на антенах. І він. Водія слідчі затримало порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та нині повідомили йому про підозру скоєння злочинів. Найближчим часом фігуранту буде обиратися запобіжний захід. Мою дитину ніхто не побив. Я хочу, щоб він подивився фото на моїй дитині в ті глаза і пам'ятав до кінця життя його. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини Миколаївщина.